Ловити рибу за допомогою роботів, закликають американські вчені. Втім, стосується це лише однієї особливої рибини, яка живе у теплих тропічних водах. Що це за диворибо і чому до неї стільки уваги, розповість Оксана Кундіренко. Підводний красень, риба-лев або смугаста крилатка – одне з найкрасивіших морських створінь у світі. Тим часом, як чимало видів вимирає, леви розмножуються з надзвичайною швидкістю. Це морські хижаки, які загрожують іншим створінням, тому їхню популяцію потрібно зменшувати. На рифах дайвери дуже часто використовують гарпуни для ловіння крилаток. Але там, де глибше, потрібні інші прилади, які дозволяють ловити риб у відкритому океані. Вчені створили спеціального робота для полювання на крилаток. Це невеликий бокс-акваріум, куди здобич заганяють штучно створеним потоком води. Крилатки – дуже сором'язливі створіння і часто ховаються під каменями, звідки їх потрібно виманювати. Ми скеровуємо струмінь води і заманюємо рибу до пастки. Буквально заштовхуємо її потоком всередину. Це і гуманно, і дуже сучасно. А ще сучасно вживати левів у їжу. Вони хоч і невеликі, але цілком їстівні і дуже смачні. Щоб популяризувати делікатес, навіть влаштували конкурс шеф-кухарів, які змагаються в приготуванні страв з крилаток. Сучасні шеф-кухарі намагаються працювати в гармонії з природою і використовувати лише ті інгредієнти, які не загрожують екології. У цьому випадку люди мають втрутитися і зменшити популяцію риб-левів. Можливо, незабаром риба-лев стане такою ж буденною стравою, як окунь чи короб. Правда, лише для жителів теплих країн біля тропічних морів, де водиться ця істота. Оксана Кундіренко, новини, телеканал Інтер.